І маємо свіже зведення Генштабу. Згідно із ним, російські підрозділи на Донбасі намагаються розвинути наступальні дії на Лиманському напрямку, але безуспішно. Детальніше про ситуацію на Донеччині поговоримо із головою обласної військової адміністрації Павлом Кириленком. Пане Павле, я вітаю вас. Вітаю вас. Ви напередодні повідомляли про те, що в Лимані вже йдуть вуличні бої. Яка зараз там ситуація? Ситуація складна. Лиман під постійними обстрілами і безпосередньо саме місто. Артилерія, батить, міномети працюють, реактивна система залпового вогню. Тобто ворог свою тактику не припиняє. Він спочатку веде масову артилерійську підготовку для того, щоб, розуміючи, що в прямих боєзіткненнях шансів небагато, я б навіть сказав, практично немає у ворога, він застосовує свої переваги у кількості боєприпасів і в артилерії, і таким чином фактично знищуючи міста і всю цивільну інфраструктуру, і, на жаль, і населення, тому такі втрати йдуть серед цивільного населення в цілому по Донеччині. Тим за добу ворог не просунувся, збройні сили, перегруповуючись, тримають позиції не тільки на Лиманському напрямку, але й також на напрямку Авдіївському, де було дуже гаряче, ворог намагався прорвати оборону і увійти в місто. Декілька спроб було минулої доби, втім позиції втримані, і ворог відкинутий на свої попередні наступальні позиції. Це станом за останню добу. Також окупанти здійснили обстріл Покровська. Які там наслідки? По обстрілу маємо поранених, трьох цивільних осіб. Наслідки ворог, розуміємо, куди він намагався потрапити і влучити. І застосовано було ракету типу «Іскандер». Сьогодні деякі ЗМІ повідомили, що росіяни вийшли на трасу Бахмут-Лисичанськ і таким чином відрізали наші війська. Я сподіваюся, що це неправда. Скажіть ви, чи так це? Я в даному випадку також цілком погоджуюсь з коментарями мого колеги Сергія Гайдая, там, де ми не повинні взагалі вірити недостовірній інформації про те, що перерізана траса, що фактично в оточенні перебувають Сєвєродонецьк, Лисичанськ Луганської області. Це не відповідає дійсності. Так, насправді, точаться дуже серйозні бої, де вказана траса під контролем Збройних сил України, але ворог робить все, щоб рух був унеможливлений або ускладнений вказаною трасою в частині безпеки. Саме вона дійсно прострілюється і рухатись нею вкрай небезпечно. Але контроль лишається, і ті населені пункти, з яких ворог здійснював вчора чергові спроби наступати у бік міста Бахмуту і вказаної траси, ворог відкинутий на попередні позиції. Донеччина внаслідок обстрілів залишилася без газу. Як люди виживають, коли у них із комунікації, з вигод вже майже нічого не лишилось? Дякуючи тому, що ми працюємо і всі служби працюють злагоджено, військові адміністрації і керівництво міст, там де не введені військові адміністрації, чітко координують роботу і енергетиків, водопостачання, електропостачання, навіть вздовж лінії фронту, це перебивається, відразу ж відновлюється, так трапляється по декілька разів на день. Газопостачання дійсно ворогом перебиті у декількох містах газогони, при тому, що ворогом було і транзит газу було зупинено, і нами проводились розрахунки, і двічі на добу мені доповідають про тиск у газопроводі. Вказаний тиск дозволяв нам робити обладнати і підключити систему до критично необхідних підприємств. І ми робили ті розрахунки, наскільки це вистачило для
досягнення своїх стратегічних цілей. Втім, ті потрапляння дійсно несли свої негативні корективи, і зараз постачання припинено, і про це вже є відповідні мої заяви, і всім сьогодні надано доручення мною всім очільникам міст і військових адміністрацій на містах, щоб донесли населенню саме по тому, як керуватися інструкцією для того, щоб коли припинено газопостачання, це передбачає серйозного підходу, тому що після відновлення газопостачання необхідно перевіряти і перепідключати буквально кожен. Це настільки серйозно. А після того, як зник газ, збільшилася кількість охочих виїхати з Донеччини, евакуюватися серед цивільного населення? Розуміючи те, що, наскільки я недаремно сказав про злагоджені дії, зараз йде міжопалювальний період, тобто опалювальний сезон завершився, тому газопостачання в даному випадку для цивільного населення – це побутові цілі, приготування їжі, підігріти воду і так далі. Тому альтернатива цьому – електроенергетика, і люди цю альтернативу більшість вже придбали, електроприлади тощо. Тому в даному випадку це не є ключовим, а я і сьогодні продовжував і надав відповідні доручення про вивіз. Зрозуміло вас. На жаль, вичерпується час. Ви неодноразово закликали людей виїздити, поки є така можливість. І я думаю, що ця рекомендація залишається актуальною. Дякую вам дуже. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, долучився до нашого ефіру.